41-річний Павло Гарєєв – голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Живе в однокімнатній квартирі. Розповів, якими комунальними послугами користується та скільки щомісяця сплачує за них. Води я споживаю на місяць десь 4 куби, це трохи більше 80 гривень. Електроенергії споживаю 150 кВт, це приблизно 175 гривень. І я не розумію, чому я повинен сплачувати за цю послугу більше, ніж те, що я сплачую по факту. Чоловік сплачувати абонплату не бажає. Це черговий крок нашої влади для того, щоб залізти поглибше людині в карман. Вибачте, але якщо я заходжу до супермаркету, щоб купити той чи інший продукт, я сплачую лише за ту послугу, яка мені була надана. Тобто за ту продукцію, яку я купляю. Я не сплачую за те, що я заходжу в цей супермаркет. Може, нам ще потрібно зробити і в магазини платний вхід. І тому, чесно кажучи, я не розумію і саму постановку цієї абонплати. От, я проти. Це не зможе поліпшити стан комунальної системи і нічого не зміниться на краще. Навпаки, на майбутнє вважаю, ну це моє особисте бачення, що підвищення тарифів можна буде замаскувати під підвищення абонплати, або підвищення тарифу, або підвищення і абонплати, підвищення і тарифу. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, абонплата запроваджується не на всі комунальні послуги. Вона запроваджується не для всіх комунальних послуг, а лише для частини. Так, закон визначає, що вона запроваджується для таких послуг, як холодне водопостачання та водовідведення, гаряче водопостачання та водовідведення та послуга з поставки тепла для населення. Послуги з водовідведення, гарячого та холодного, а також тепла буде складати приблизно 30 гривень, 68 копійок по моїм розрахункам. А що стосується послуги з вивезення твердих побутових відходів, то вона буде запроваджуватися в розмірі 14-15 гривень. Є обставини, за яких громадяни можуть не сплачувати абонплату. Закон визначає, що абонентська плата визначається у випадку, якщо між співвласниками та виконавцем послуги укладено тільки індивідуальний договір. У випадку, якщо співвласники, відповідно до вимог цього ж закону, визначать для себе, що вони хочуть обслуговувати відповідно до умов колективного договору, то така абонентська сплата не потребується і вона не буде відбуватися. Абонплата спрямовуватиметься на відшкодування витрат виконавця, у тому числі на здійснення розподілу послуг між споживачами, на стягнення плати за спожиті комунальні послуги, на обслуговування розподільчих приладів та вузлів обліку. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.